Доброго вечора. Це програма Prime Аналітики. Я її ведучий Руслан Коцаба. Цієї години зі мною в студії будуть політичний аналітик Сергій Лозовський, незабаром приєднається, та вже присутній політолог Олег Лісний. Я вас вітаю. Найближчим часом ми будемо говорити на самі актуальні теми. Перша тема – це допит Марусі Звіробій в ДБР не відбувся. Ветеранка АТО та волонтерка Маруся Звіробій прийшли до ДБР, але допит не відбувся. Під будівлею ДБР Звіробій сказала, що не є підозрюваною, свідком або суб'єктом якогось кримінального провадження. Крім того, Звіробій заявила, що викликали її з порушенням закону. Тож, вона подала до канцелярії запити, дізнатися, що саме їй інкримінують і в якому процесуальному статусі вона перебуває. Справу проти себе ветеранка вважає наступом на свободу слова. В свою чергу в Державному бюро розслідувань заявили, що зараз Звіробій перебуває у статусі свідка. Однак минулого тижня слідчі ДБР скерували до Генпрокуратури проєкт повідомлення про підозру даній громадянці. Втім, до підписання і погодження документа з її статусом вона залишається свідком. Я не розумію, по якій причині не займаються людьми, в яких Даставіза квартир і Мазератті, у яких проститутки по 100 баксів, які, блін, сиділи за ізнасилування, педофіли, і от цими всіма тварями рекомендую займатися ДБР. Але спочатку змініть свого довбанутого начальника, тому що він не в курсі, чим має займатися його структура. Нагадаю, обшуки у будинку ветеранки АТО та волонтерки Марусі Звіробій ДБР спільно з СБУ провели 28 листопада через вислови бік президента Володимира Зеленського. Тоді в неї вилучили мобільні телефони, картку пам'яті, кілька рушниць та дончин іграшковий пістолет. Маруся Звіробій разом з народною депутаткою Софією Фединою фігурують у кримінальному провадженні через відео, яке вони записали після поїздки Володимира Зеленського у Золоте. Їх дії кваліфікували як погрозу або насильство щодо державного діяча та відкрили кримінальну справу. Подробиці візиту до ДБР Марусі Звіробій ми дізнаємося від її адвоката Андрія Писаренка. Зараз він з нами на телефонному зв'язку. Тож, в якому процесуальному статусі нині ваша підзахисна та які ваші наступні дії в цій справі? Дякую, доброго дня. Статусу наразі процесуального немає жодного. Вона не є моєю підзахисною, тому що їй не оголошена підозра, я не здійснюю її захист в кримінальному провадженні, вона просто є особою, якій я надаю правову допомогу. А далі, її дії взагалі жодним чином ще ніяк не кваліфіковані, тому що, знову ж таки повторюю, вона не має жодного статусу, підозра її не оголошена. Ну, але статус свідка – це хіба не статус? Так само в ній немає статусу свідка, тому що її ніхто не викликав до допиту в якості свідка, права і обов'язки свідка її ніхто не оголошував, і в якості свідка її ніхто не допитував. Відповідно, такого статусу свідка вона так само не набула. Я вибачаюся, але от коли в мене був вдома обшук, то там уже було оголошено в обшуку, в якому статусі я є. Невже під час обшуку, коли яке здійснило ДБР спільно з СБУ, не було вказано її статус? А в ухвалі не зазначено. В ухвалі було зазначено здійснити обшук за місцем її проживання, громадянки України, все, крапка. Ну і розкажіть, будь ласка, ваші подальші дії як захисника, які будуть вести цей, напевно, дуже голосний процес? Ви маєте, ймовірно, якщо буде підозра, так, і якщо я буду захисником? Так. Дивіться, я хотів би наголосити, у нас процес змагальний зі стороною обвинувачення, а в даному випадку ми говоримо про орган досудового розслідування ДБР, то я не хотів би взагалі коментувати зараз, я хотів би дочекатися, якщо вони сформулюють цю підозру, оголосять і вручать письмово, я потім її розберу на молекули, так само, як я розібрав процедуру обшуку, яка була здійснена на 6:30 ранку 28 числа. Дякую вам за інформацію. Нагадую, з нами в прямому ефірі був юридичний помічник Марусі Звіробій Андрій Писаренко. Адвокат Андрій Писаренко. А я нашим глядачам нагадую, що ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки, нагадую, абсолютно безкоштовні.
Отже, пане Олеже, тема, напевно, всіх на слуху. Так. І ваша, для початку, ваш погляд, що відбувається? Просто формується ще яскравий персонаж для майбутнього виборчого списку якоїсь такої націоналістичної партії? Чи все ж таки це дійсно особиста помста Зеленського, що буцімто його там критикували в прямому ефірі двоє жінок? Бачите, ДБР тоді в нас виходить таким промоушен компанія, яка клепає майбутніх депутатів. Ну, поки що вона так і виглядає, тому що, дивіться, якщо я юрист-заочник, тому я не можу там фахово юридичну сторону коментувати. Але, як коли каже фахівець, який цим займається, що допущено дуже багато було таких моментів, які виникають, скоріше за все, в поспіху. Чи, що ми не візьмемо за виклик на допит, будь-кого, без прізвищ. Завжди щось знаходиться те, що не відповідає юридичній практиці. Чому це робиться? Чи туди обрали людей, які не знають, як це робити? Чи вони поспішають? Чи вони роблять це просто для галочки? Тобто, розумієте, тут дуже багато питань. Тим більше, коли йде справа про резонансну, невже не думали, що, як от класна цитата, я буду тепер завжди використовувати, що розберуть на молекули? Що юрист розбере на молекули все, що ви робите. Так, можливо, ви перед тим, як іти, зробіть так, щоб при розборі молекул... Хоча б репетицію. Ну, дивіться, просто, розумієте, воно виглядає так, як я не помста, а мені здає, моє особисте враження таке, що хотіли сподобатись президенту, що вони так зробили, а ми їх, дивіться, і Альфу нагнали, і там когось все. Ну, так воно красиво виглядало, а там, оскільки було, три жінки і одна дитина, да? Дві похилого віку і одна з бойовим досвідом, і там ще іграшковий пістолет був. Ну, розумієте, якщо подивитися просто на це, це фарс страшнючий, тому що ми можемо допускати, що є ознаки в діях, які там підпадають під кваліфікацію. Питань нема. Але можна було це зробити без шоу. Набагато було менше. Пане Олеже, але ж тут щось не договарюють, бо тому що в самій повісті завжди пишеться статус. Чому не написали? Чи це дійсно помилково? Чи прокуратура свідомо, органи досудового дізнання, свідомо роблять можливість для пані Звіробій, не інше прізвище, але маю на увазі так військове псевдо в неї, Маруся Звіробій. Для пані Марусі просто можливість потім відпіаритись, може дійсно вони займають таким промоушеном? Тоді не для цього цей орган організовували, розумієте, нам забагато шоу останнім часом, у нас замало результатів. У нас 95-й квартал в онлайні вже. Ми бачимо, ми обговорюємо ті речі, які, в принципі, повинні були відбуватися в тиші. Це можна було зробити в рамках процесуальних норм. Без помилок, без оцих всіх масок-шоу. І воно б в медіа потрапило просто як один рядок. Що викликали, допитали в якості такого. Ну і далі ще було. Так, можливо, якась така, я так припускаю, якась така інтелектуальна стерильність. Можливо, пам'ятаєте, як Лукаш, значить, що це колишній міністр юстиції, запросили її на допит. Уявіть собі, вона їх, як то кажуть, в прямому ефірі, онлайні розклала, як кажете, на молекули. Це не я це казав, якраз Писаренко, якщо не помиляюсь. Я вибачаюся, зараз ми продовжимо. У нас є дзвіночок. Доброго вечора. Слухаємо вас. Алло, доброго вечора. Так, будь ласка, ви в ефірі. Говоріть. Це з Полтави, Юрко Долин. Будь ласка. На мою думку, з огляду на те, що у нас така нікчемна кваліфікація цих юристів, які викликають на допит і не можуть з'ясувати, чи в якості свідка. Можливо, нам треба збільшити кількість юридичних університетів, щоб, ви зрозуміли, що. А щодо Зеленського, вашу думку, чи витримає він таке психічне навантаження від Марусі, від 9 грудня? І чи можливо, що на новорічні його звернення він позорове народ, а потім каже, що він піде, мабуть, у відставку? Яка ймовірність цього? Дякуємо. Це запитання я переадресую вам, пане Олеже. Воно, розумієте, такий якби політичний стьоп, але на випадок. Ви бачите, у нас же зараз те, що відбувається, це політичний тролінг, який на межі, скрізь. І бачите, за період виборів навіть виборців привчили спілкуватися саме в такому режимі, така легка провокація всьому. Так? Але я проти того, щоб робити вузи, тому що юридично для того, щоб клепати цих юристів, їх забагато. Я
впевнений. Вони в першій п'ятірці на біржах без робіт. Вони так, вони є в кожному вузі, навіть в моєму педагогічному, рідному, Глухівському вже тепер університеті. Івано-Франківську аграрну техніку випускають. Так, юристи. Всі юристи випускають. Так оце, мабуть, із-за того, що їх випускає кожна праска, тому ми маємо такі результати. Мабуть, треба, щоб це була більш фахова, більш серйозна освіта надана цим людям, і їх не клепали. Якщо їх клепає, то це шерпотреб. Якщо роблять довго і вміючи, то це індивідуальне. Але знаєте, колись був закон, ну я не знаю, можливо, це якийсь нормативний акт, а можливо, навіть в внутрішній прокуратурі, що приймали в прокуратуру тільки тих, які закінчили, здається, Київський університет, юрфак, Київського університету, тобто Національного університету імені Шевченка, і Національної академії оцей юридичної Ярослава Мудрого Харківської. Потім, здається, Львів ще додавали. Я вибачаюся, ми зараз продовжимо, у нас є телефонний дзвоночок. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір, студія. Будь ласка. Це Харківська область, Михайло Данілович. Мене взагалі дуже інтересує от ця ДБР. Чому? Разве можна їй довіряти, якщо вона не відпрацювала навіть те, що потрачено на її утримання? Да навіть інші також органи, САП і прочі. Ведь нічого абсолютно не відпрацювано. Порой називають такі смішні цифри по сравнению з тим, що на них потрачено і содержиться. От. Дякую, ми вас зрозуміли. Ну, дійсно, в наших глядачів деколи таке виникає така версія, що ці антикорупційні структури, вони настільки оці брунькуванням збільшилися, що вони займаються взаємопоборюванням один одного, замість того, щоб боротися з корупцією. Чи, скажімо, з якимись, так як ДБР дійсно мало би значущі такі резонансні злочини проти державних... Злочини, ну, так, от, так. А скажіть, пане Олеже, от чисто як людина, посилаючись не на ваш досвід як політолога, а на життєвий досвід, ви дійсно сприймали би жінки, можливо, яка має посттравматичний синдром після фронту, слова як дійсно загрозу? Ну, я розцінюю, на мою персональну думку, от просто як людина, що це власне той тролінг. Це тролінг, який він, ну так, розумієте, просто що треба розуміти, що є культура спілкування, там, наприклад, в вузах, так, людей, які спокійно там навчають, там, і то вони іноді до студентів вживають і цікаву лексику. Потім є 95-го кварталу, да, там свої теж моменти. А є люди, які пройшли через дуже складну ситуацію життєву, які бачили смерть, які розуміють, що є дуже, ну, от, вони посттравматичний синдром називається. Ну, може і так, так? От, ну, там загострена почуття справедливості. Це теж одна із складових синдрому, так? І ці люди, вони змушені з ситуацією вдаватися до простих рішень. Тобто на війні там дуже біле-чорне, там немає. І тому людина, коли бачить на свою персональну думку, власно, що це чорне, вони говорять. І в такий спосіб, як говорять в окопах. Чим, тоді треба частіше їздити, щоб цю лексику перейняти, розуміти, що це просто... Ну, і ще треба державі, напевно, оплатити механізм, а це дуже вартісний, високовартісний, механізм соціальної адаптації ветеранів, якого зараз немає. Навіть немає телефону довіри безкоштовно. Так, а ми розуміємо, що ці люди знаходяться, коли вони знаходяться в тому середовищі, де вони звикли, це війна. І потрапляють сюди, де тут є і сірий, і червоний, і зелений, різні кольори. Десь то кажуть, 40%, да, 40 відтінків сірого. Да, то людям дуже важко. Вони продовжують жити чорно-біле. І ми не можемо їх звинувачити в цьому. Тому і держава, в принципі, тут треба і до держави звертатися, що допомагайте їм соціалізуватися, тому що люди продовжують знаходитися на війні, і вони і в них лексика війни. Тому я вважаю, що це як, хоча за мною... От, вчора, здається, я з юристом спілкувався, він каже, ні, тут ти бачиш так і так, і так, юридичні моменти. Ну, так, вони є, мабуть, і ми подивимось, чи їх знайдуть там, чи їх розкладуть на молекули. Але я розцінюю це все-таки як тролінг. Як тролінг. Так, і ми до цього звикли, нас до цього привчили. І той же 95-й квартал, до речі, нас вчив такому же. Там же теж були моменти, які до сих пір вимагають вибачення люди, тому що вони так сприйняли ту ситуацію. Ніхто не вибачається, це каже, це творчість. А це емоційне. Пане Олеже, ну давайте припустімо, з точки зору, от ви в місті в кріслі президента, ваші дії, от коли ви почули, я вважаю, неврівноважну жіночку, яка явно має з ознаками посттравматичного синдрому, накручена у львівській кав'ярні, при подружці хорохориться. Ваша точка. От як можна було вирулити таким чином, щоб не принижувався інститут президентства державі, а, ну, тобто, щоб, як то кажуть, даби другим неповадно було,
Але при тому всьому, щоб не робити піар на рівному місці. Можливо, а можливо, до речі, Маруся, пані Маруся спеціально так провокувала, що вона планує якимсь чином потім з цим монетизувати в політичному сенсі оцей весь багаж і конвертувати в якісь там місце в списку якоїсь політичної сили. Тоді Маруся молодець, вона все правильно робить, а всі купуються на спецефекти і продовжують її далі розкручувати. Тому що чим далі буде, тим більше вона буде популярніше. От я не знаю, на місці президента дуже важко. Я б, наприклад, думав би про нормандську зустріч. І не звертав би уваги взагалі на такі моменти, тому що я робив раніше таке саме. Ну, якщо ми беремо. Тролив. Я тролив і вибачався навіть після цього і так далі, і так далі. Тут можна було б по великому рахунку, якщо вже помітили, то могла там в Верховній Раді вийти там та ж фракція і сказати, що вибачтесь там за це, що ви так зробили. І не роздувати. Але пам'ятаєте, така була ситуація з мамою Рамзана Кадирова, що він вибачався? Так, так, то було. Тобто, розумієте, тут я б не помітив, тому що вони скільки справ, що мені ніколи дивиться, ну, як президенту. Я вважаю, що це людина, у якої там куча телефонів, куча справ. І на завершення, ваша точка зору, на рахунок, ви сказали так делікатно, на рахунок запопадливості ДБР і СБУ, які хочуть показати свою потрібність. Ну, це як варіант, тому що, дивіться, коли робота підміняється, я знову ж кажу на свою персональну думку, що, власне, що відео роликами такими, ми ж не перший раз бачимо, прийшов, не прийшов, прийшла, не прийшла, тобто такими. Виникає питання, а далі що? І тому я от як пересічний громадянин подивився і думаю, от якщо скільки помилок, значить поспішали, значить щось хотіли. Я не думаю, що президент дав їм команду. Скоріше за все, він не міг дати їм команду. Але ж їм так захотілося показати, що вони на своєму місці. Дякую вам. А ми переходимо до наступної теми. Правоохоронці затримали підозрюваних у вбивстві 3-річного сина депутата Київської обласної ради В'ячеслава Соболєва. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив, що це стрілок та його спільники. Подія сталася напередодні в самому центрі Києва. Невідомий здійснив постріл позашляховик, якому перебував Соболєв із родиною. Кулю влучило в дитину. Врятувати життя 3-річного хлопчика не вдалося. Дорогу лікарню він помер. Кримінальну справу розпочали за статтею «Умисне вбивство». Правоохоронці вже вилучили речові докази. Послухаємо правоохоронців. Правоохоронці встановили, що невідомий чоловік стріляв у потерпілого, але куля потрапила у 3-річного хлопчика. Його доставили негайно до лікарняного закладу, але по дорозі до лікарні хлопчик помер. Слідчі вже розпочали кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 15 років. Пізніше правоохоронці повідомили, що вилучили у затриманих зброю та фальшиві документи, а також відкинули версію, що постріл був здійснений з автомобіля. Про це під час брифінгу повідомив начальник поліції міста Києва Андрій Крищенко. Він також зазначив, що в подальшому кваліфікація справи може бути змінена. Ви зараз, ймовірні виконавці, затримані, слідчі будуть працювати, процесуальні керівники, і кваліфікація, можливо, в подальшому буде змінена. Так ми розуміємо, і це одна із версій, що причиною вбивства, причиною цього фатального пострілу стала фінансово-економічна діяльність батька. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі. Номер телефону бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. Отож, переходимо з вами до обговорення цієї дійсно жахливої ситуації, коли двоє людей, яким ще немає, кажуть, немає ще навіть 20 років, тобто там, здається, 18-19 років, двоє хлопців, колишній командир батальйону «Правий сектор», добровольчого батальйону «Правий сектор» Червень, позивний Червень нього, сказав, що вони дійсно служили там. Як ви, от воно, до речі, перегукується з темою оцеї соціальної, відсутності соціальної адаптації для атошників? Ну, дійсно. Тому що зараз, виявляється, кілера знайти не проблема, тим більше, як виявляється, кілера на дитячій душі. Ну, по-перше, тут ситуація дуже складна, коли гине дитина, взагалі емоції зашкалюють у будь-кого. Питання тут в іншому, ну, якщо цинічно казати, вони стріляли в батька, а попали, ну, це, ну, трагічна така
ситуація, яку ніхто не міг, і вони не могли прорахувати, тому що вони не професіонали. Навіть якщо б у батька стріляли, все одно це трагічно? Ні, вони, ну, по-перше, я кажу просто в цій ситуації, що вони не дитину вбивали, от в чому проблема, тому що зараз, якби, так сталося. Ага. Це трагічний момент, але ми про інше говоримо, про те, що ми починали в першому сюжеті, що не знаходиться місце людям, які повертаються з війни в легальному середовищі. З їх можливостями, вміннями і навичками знайдеться завжди злий геній, який каже, ну а що, ти ж більше нічого не вмієш. Ось тобі там, в тебе скільки грошей там? Ну от немає, а я тобі даю. Там. Я не думаю, що їм там дуже багато заплатили, тому що це не висококласні. Вони зробили дуже багато помилок, навіть якщо дивити детективні фільми. Тобто вони зробили, як зробили це. І питання знов до держави, що мало людей відправляти на фронт. Треба їх ще зустрічати, соціалізувати. Це кожна країна з великою війною пройшла, Сполучені Штати. Так, це дуже важко, дуже багато самогубств, дуже багато переходить на сторону зла, скажімо так. Але це, цим треба займатися. А якщо навіть немає, як ви сказали, телефону довіри, то питання дуже глибоко може потрапити в чорне, от те, що ми говорили, чорний і білий, залишитися виключно чорним. І я дуже не хотів би, щоб з цим чорним асоціювали людей, які прийшли з війни. Тому що кожен такий момент кажуть, а це то. Це атошники, вони в основі своїй зробили і роблять дуже гарну справу, захищають батьківщину. А потім, що відбувається, як їм держава потім відплачує, як вона їх куди направляє, як вона їх лікує, це вже інше питання. Знов до держави. Вони свій борг батьківщині віддали, повернулися додому, батьківщина про них, ну, як завжди, забула. А потім ще буде фраза, а ми вас туди не посилали. Пане Олеже, дехто навіть каже, що стверджує, що держава собі посміла перетворити війну в бізнес, то чому б потім атошники не могли б перетворити свої знання, набуті на війні, у бізнес? Ну, є і такі версії? Ну, є бізнес, і легальний бізнес, який можна Я маю на увазі свинобором-пром. Ну, і це теж є, розумієте, держава, вона така, як є. Але з іншого боку, то я можу сказати ще один момент, що поліція дуже швидко, на відміну ефективно, на відміну від ДБР, що ми розповідали, вони то все-таки швидко спрацювали. Дуже швидко, тому що в цих справах по гарячому, якщо не зловив, то показує практика, вже, як правило, ніхто нікого так не знаходить. Дякую вам, до нашої розмови приєднався Сергій Лозовський, і ми нарешті можемо, незважаючи на київські корки, ми вас побачили в студії, і ми, до речі, ми обговорюємо дуже складну тему, це вбивство по випадковості і трирічного хлопчика. До речі, вияснили, що це навіть похресник Ірини Білик, співачки Ірини Білик. І так вийшло, що двоє, за ствердженням керівника батальйону, добровольчого батальйону правого сектору, двоє служили в батальйоні правого сектору. Їм ще немає навіть 20 років, двоє хлопців, яких вже затримали. Ваша точка зору, ми от з паном Олегом Лісним обговорювали якраз відсутність соціальної адаптації ветеранів, і таким чином ветерани стають... Ну, продовжіть, будь ласка, вашу версію. Ну, вы знаете, я, наверное, несколько поменял бы эту тональность разговора, поскольку не все ветераны становятся и не все атошники становятся. Вот когда мы говорим атошники, так это мы подразумеваем атошников вообще. Среди атошников есть преступники. И те преступники, которые были в числе атошников, никаким образом оправданы быть не могут. И все, что происходит с самого начала под оправданием «Он защищал Родину, он защищал Родину». Ну, але реально, ви ж бачите, не так відбувається. Но ви кажуть, він воював? Я хотів би закончити. Ага. З того моменту, коли молода, симпатична дівчина, по-моєму, по імені Завіруха, розстріляла міліціонерів, і це було оправдано, потім другий бросив гранату в своїх же, вроді би, побратимів, убив 4 чоловік, а кілька чоловік були тяжело ранені. Потом убили Бузину или с другим каким-то, в другой хронологии. И каждый раз имеется оправдание, что это же люди, мы им должны, потому что мы за ними не это. Но тогда бы все стреляли. Потому что один атошник, тоже атошник, недавно закрыл своим телом гранату, сенсей. Это тоже атошник. Поэтому, когда вот эти 18- или 19-летние люди... Ну, тоже трудно сказать, что человек с несформированной психикой или понятиями жизни. Ну, посттравматический синдром это называется так культурно. Ну, еще раз говорю, служили они там все. Но один лег телом на гранату, защитив
людей мирных, а другие ездят и стреляют тоже в мирных людей. И те служили, и эти служили. И одних мы прикрываем этим посттравматическим синдромом. Убийство есть убийство. Милиционеров ли они убили? Парня этого трехлетнего, которого вообще ни при чем застрелили. Каждый раз, когда что-либо проходит безнаказанным, это вызывает волну повторений. Єдине хочу зауважити, що Віта Заверюха, вона до цих пір не засуджена по тому, бо тому що є дійсно в неї алібі. Вона в той час, коли здійснювався напад на міліціонерів, була за 400 кілометрів того місця, то вже є алібі. Просто це так, як в порядку, ну, я про це дізнався буквально ще тоді, коли її тільки взяли в тюрму. Я був тоді в тюрмі, але в нас був спільний адвокат Тетяна Миколаївна Монтян. І вона це мені говорила, і потім так воно справдилося вже під час суду. Ну і давайте вже ту тему продовжимо. А взагалі, як ви допускаєте оце можливість, що людина, тобто пан Соболєв, депутат Київської міської ради, він спочатку був партії регіонів, потім був, він, здається, депутатом Київської облради від БПП. Наскільки прийнятним є вирішення, подібне вирішення оцих всіх, ймовірно, комерційних якихось проблем шляхом кілерства? Ну, ответ очевиден, разумеется, это никоим образом не может быть принято. Но это есть от того, что мы с вами принимаем или не принимаем. Я бы сказал, что дитина – это не добре, а вот, ну, а добре, если… Нет, я сказал, что совершенно невинного человека застрелили, ребенка, он ни при каких обстоятельствах не может быть. Даже если бы был винен, маю на увазі не дитина, а навіть якщо б той був винен, ну, мені здається, кілерство не варто. Зараз, тим більше, кожен день у нас такі… Така сумна статистика кримінальна, що просто деколи страшно включати новини. Тому що претерпіли змінення цінності. Життя перестало бути цінністю. До речі, люди очерствіли, коли от по телевізору, коли почують раніше, ой, там, пам'ятаєте, мені наводили такий приклад, от в Фінляндії, в Хельсінкі, в центрі Хельсінка, 20 років тому якийсь маніяк вбив двох поліцейських. І зараз квіти стоять живі там. 20 років тому. Ну це, як то кажуть, країна достатку, сита країна, там нічого так особливо не відбувається. В Україні, уявіть собі, починаючи як оце Небесна Сотня, потім четверо правоохоронців гранатою під Верховною Радою, там, здається, 30 поранено. І такі мені відчуття, що ми якби зараз зачерствіли. До речі, як, пане Олеже, от ви ставитесь до цієї ситуації, що кожен день оця новинна стрічка, яка нам розказує, той підірвав гранатою, той вбив дружину, той десь в черзі просто на маршрутку перерізав. І люди вже не сприймають, для них вже дійсно, як пан Сергій каже, людське життя то і не є такою цінністю. Дивіться, медіа працює по запитам. Тобто суспільство вже нав'язали оці страхи з самого ранку. Дуже рідко хтось покаже, як там пінгвін прогнав когось, або там левеня грається з татом. Там. Ну таке, щоб людина зранку вставала і хотілося жити, було весело і так далі. Раніше ж колись були ці моменти, коли розповідали дуже класні речі. Народилося хлопчиків скільки, народилося дівчат. Чому зараз не можна з цього починати? Починають. Там вулкан, там вбили, тут застрели і так далі. Навіщо це робиться? Тобто це як одна із технологій, яка використовується в медіа. Я по-іншому це оцінити не можу. Тому якщо це буде, ну, тобто вбивство завжди є в кожній країні, але не завжди про них говорять на першому тобто, місці. Ми медіа формуємо самі цим жовтим порядком, тобто бульварщиною, ну, те, що формуємо запит людей, що вони тільки на такі цінності новинні. Ну, якось так виходить, тому що можна по-іншому починати день. Я впевнений в тому, що треба побудувати позитивну порядок денний з самого ранку. Але я розумію, що цього ніхто не буде дивитися. Будуть дивитися там, де викликають емоції. Емоції викликають у нас що? Ну, в основному негативне нас зачіпляє більше. Навіть на підсвідомості. Ну, так, так. Або там когось посадили, когось ще. Ну, щось таке. Ну, це вже позитивне, якщо це за справа. Але, ну, ми забули 90-ті роки. Тобто у нас з 90-х років оце все відбувається. Цінність життя так само зменшувалося і зменшувалося з кожним роком. Тому що і там і ці бої, туди дуже багато. Це питання, як, чого так люди ставляться, дуже широке. Це не тільки медіа, це і ті ж фільми, це ж і ті книжки, і все, бойовики і так далі. Тобто люди, в принципі, дивляться те, що викликає такі дуже яскраві емоції. І коли ці яскраві емоції, вони постійно, вони просто вже пригнічують
пригнічують нервову систему, і людина просто дивиться. Черстві це 100%. Ми стали набагато черствіше, ніж могли бути. Дякую, на жаль, це дійсно це сумна дуже така проблема в нас, і вона є реальною. А ми йдемо далі до інших тем. Хотілося б все-таки додати. У Верховній Раді відповіли на слова спікера Держдуми Росії про можливий вихід кількох областей зі складу України. Голова українського парламенту Дмитро Разумков під час Погоджувальної ради сказав, що така заява не може залишитися без реакції. За його словами, головне завдання української, вибачте, влади сьогодні – це консолідація і об'єднання українців навколо важливих тем. Давайте послухаємо Дмитра Разумкова. Щодо вчорашніх подій, які мали місце так само, це заява спікера Державної Думи Російської Федерації, яка пролунала в вихідні. Я думаю, що вона теж не може залишитись без реакції Верховної Ради України, нас з вами. Я хотів би зазначити, що в Україні немає ні малих, ні середніх, ні великих народів. В Україні є український народ. Да, він багатонаціональний. Да, він може розмовляти різними мовами, але це єдиний народ, це єдина держава. І я хотів би всіх запевнити, що якщо хтось сподівається, що будуть відвалюватись, відходити, втрачати ще якісь території, то це лише мрії. І ми, як держава, ми, як Верховна Рада, будемо прикладати максимум зусиль для того, щоб об'єднувати та консолідувати суспільство. Відреагував на слова російського спікера і в Кремлі. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков сказав, що зовнішню політику визначає президент. А висловлювання В'ячеслава Володіна є оціночним судженням. 30 листопада на сайті російського парламенту була оприлюднена заява спікера Держдуми Росії як реакція на те, що напередодні українська делегація зірвала виступ депутата Держдуми від анексованого Криму Руслана Бельбека на форумі ООН у Женеві. Ми переходимо до обговорення. Ваша точка зору стосовно цієї всієї ситуації. Чи вправі Росія таким чином шантажувати Україну, що, буцімто, ще кілька областей можуть відійти? По-моєму, Черчилль говорив, що якщо останавливатися возле кожної лаючої собаки, ніколи не дійдеш до своєї цілі. Ну, вони говорять і говорять. Ну, як говориться, не всіх дурних війна вбила. Ну, сказав Волошин, Песков, в общем-то, в мягких выражениях сказал, что, ну, наверное, не следует обращать внимание на людей, которые не высказывают государственную точку зрения. Если бы реакция была в таком ключе, что, ну, мы ее услышали, ну, там тоже не все в порядке, не у всех с головой. Потому что подобные высказывания, они явно свидетельствуют о... Вы уважаете, что Разумков не мог бы комментировать слова Володина? Знаете, самое уничтожающее оружие в политике – это смех. Нельзя осерьезнивать то, что говорит человек, ну, он глупость сказал. Мы эту глупость возвели в ранг государственного утверждения. Мне не... Опять-таки, это было указано... официально на сайте, оприлюдно, он не мог. Ну, а у нас мало говорили на сайте. Вспомните заявление Климкина. Президент едет на встречу. Ні, де питання, спікер з спікером можуть коментувати дії один другого? Ну, слова, вислови. Ну, може, ну, опять-таки, як коментувати? Ну, я би, наприклад, ну, звісно, кожен пытается стати на чьё-то місце. Якщо б ця реакція, на мій взгляд, була уничижительной, а не об'ясняющей что-то, ну, спікер теж буває не в собі. У нас тоже был спикер, который говорил разные вещи, что ему весело было на инаугурации. Как это комментировать? Ну, я бы все-таки не стал придавать значение тем глупостям, которые от кого-то исходят. Зрозуміло. Даже если это спикер. Пане Олеже, ваша точка зору. А я от змоделюю ситуацию. От, наприклад, пан Разумков каже, що от завтра ми вас заберемо Кубань. От просто уявіть, яка б реакція була в Кремлі. Це було просто катастрофічно. Тут нас звинуватили б у всьому. Не можна не звертати увагу на високопосадовця. Це не сказав якийсь дядя Петя
під стаканчик і під огурчик, і дивлячись новини. Ні, це людина, яка немало-небагато займає серйозну посаду. І не реагувати на такі речі, я вважаю, що недопустимо. Тому що в будь-якій країні, коли це стосується твоїх територій, всі реагують. Однозначно. Тим більше, ще напередодні дуже серйозної зустрічі. Я дуже сумніваюся, що в Росії якийсь високопосадовець може щось сказати просто так. От, не повірю. В тій країні, де за це може бути ого-го як, не повірю. Пане Олеже. 20 років Жириновський говорить то, що... Жириновський говорить то, що треба. Ні, давайте таким чином. Часто Жириновський озвучує те, що Кремль. Але я для прикладу. Отак сталося, що там згадують виступ Руслана Бельбека з Криму. І так сталося, що я був цим поряд сидів, де українська делегація, а це було так, було українське місце, там в Женеві, в будинку засідань Організації Об'єднаних Націй, в Женеві, у центральному офісі. Тобто тут була українська делегація, Ізраїль і Росія. І ви знаєте, я чув, це я до прикладу того, що є от, як дипломатичні висловлювання, і є недипломатичні, які пан Сергій казав, що краще, можливо, жартувати, віджартовуватися або не коментувати. Уявіть собі ситуацію. Бальбек говорить про те, що там в Криму там три мови державні, що ще й Крим це татарську зробили державно, на відміну від того, що за часів... Але, уявіть собі, наша делегація українська, двоє були, один з них був Юра, а другий так і сказав, що інкогніто, почали так стукати табличками. 5 разів президент цього засідання, вона повторяла одне і те саме, і 5 разів вони зривали засідання, стукаючи табличками, що українське, знаєте, Україна в ситуації, ми з Росією, по суті, в стані війни. І аргумент був такий, це представник з окупованого Криму, не давати йому слово. Вона говорить, що вони зареєстровані так само, як і ви, і ООН це не є, це площадка для того, щоб говорити, власне, а не війною виясняти стосунки, що і створювали саму Організацію Об'єднаних Націй, ще тоді, в той час, коли вона була ще Лігою Націй, так? Створювали, власне, країни, які одне друге взаємно заперечували, воювали одна з другою, але при тому вони створили собі як шанс дипломатично. От як? От я поряд, до речі, оце відео, в мене зараз за спиною, якраз це відео, яке ми знімали, коли я знімав телефоном, коли вони стукали. Ну от місце для дипломатії. Де закінчується дипломатія, а де починається, перепрошую, маразм? Ну і можна сказати, дипломатичний маразм. Ну дипломатичний маразм, що приїхав депутат, який не має бути там взагалі. З якого він, скажімо так, рахунку туди приїхав, з невизнаної території, з української території анексованої. От він не повинен там бути. І більше, коли Україна, вона окремо... Україна і Росія можуть розмовляти, а ми так будемо потім всі держави, які там захоплять територію, будемо легітимізувати тим, що будемо давати слово тим людям, які не мають права обиратися. Так це ж не ми даємо, це ООН дає. Ні, так а чого він виступає, скажіть, будь ласка, він не має права цього виступати. Це правило ООН. Если мы не хотим жить по этим правилам, значит, мы должны покинуть ООН. Ну, конечно. Или заставить ООН жить по нашим правилам. А Россия не может покинуть? Вот забрать территорию – это нормально по рамках ООН? Я еще раз... Нет, для питания, что країни можуть воювати між собою. Але статут ООН, він передбачає, що вони можуть між собою там зустрічатися і обговорювати які хоч питання, щоб без війни. Там є питання, що може виступати, наприклад, депутат від анексованих територій. Я думаю, навряд чи. Статут ООН передбачає для того, щоб не військовим методом, а спробувати дипломатичним методом вирішувати різні проблеми. А вибачається, в нас є телефонний дзвінок, і потім продовжимо. Доброго вечора, ви в ефірі, слухаємо вас. Добрий вечір, студія. Доброго вечора, будь ласка. Михайло, мені би хотілося сказати вам, що не прослідити за висказуванням Росії, вона часто те, що говорить, вона часто і виконує. Тому так легкомисленно не можна відноситися до їх висказувань. В цьому є загроза дуже велика. І ще одна загроза повисла, допустим, більша частина Донецької області видали паспорта. Дякую вам. Ну, це інша тема. У нас зараз трошки інша тема для обговорення. Але вона, до речі, передгукується з тим, що от зараз часто так звана ДНР теж вони собі кордони позмінювала, єдину державну мову встановила. Це то таким чином, як ми називаємо, політичні понти, тобто підняття ставок для того, щоб потім щось виторговувати. Це ж теж дипломатичний шлях. Проси більше, получиш менше.
Вот, власне, как на базаре. А по поводу того, что в продолжение нашего разговора, для меня это, знаете, одного поля ягода. Когда стучат табличками, не давая слова сказать, и когда Василевская Смоглюк говорит, что нужно бы и придушить свободу слова. Ее придушить нужно как внутри страны, так и с теми, кто нам не нравится. Мне это может быть сколько угодно отвратительно. Я могу быть противником этого всего. Я могу встать и уйти. Но если я попал в организацию, где есть определенный устав, это старое утверждение, в чужой монастырь со своим уставом не лезь. Если тебя не устраивает устав этого монастыря, не ходи в этот монастырь. Но мы же туда ходим. Поэтому лучший способ достичь какого-то понимания – это высказать свое и дать высказать кому-то. И вот твои аргументы, когда окажутся выше и более весомыми, чем тот, кто высказывался, ему наоборот надо давать слово, пусть он говорит. Будь ласка, пане Олеже, і ви також потім відповісте. Коротенький коментар на друге моє теж політичне спостереження. Я теж був свідком, я тоді якраз був в Страсбурзі і з балкона знімав, як там Олексій Гончаренко там чи зелені рукавиці одягався технічні. Коли був цей демарш української делегації, яка... І зараз українська делегація не в Парії, так? Зараз вона озвучує тільки, знаєте, як, що вже не хочемо вертатися. Росію все одно взяли, вона в складі Парії. Кому від цього стало краще, коли на одну площадку для дискусії стало менше? Дивіться, це якраз той був момент, не нравиться, ми ушли. Ну, це ж теж, бачите, має свою сторону. Тобто так, можна і піти. Так, це йде кваліфікації тих, кого ми туди посилаємо. Навіть просто для чого тобі дипломати? Дипломати ж треба домовлятися, а не... Для військових є білий і чорний, так ми з вами говорили. В них там нема 40 відтінків сіро. А дипломат, він, напевно, може розрулити ситуацію без застосування зброї. І чим більше, мені здається, тих дипломатичних площадок. А парламентська асамблея Ради Європи, це по замовченню є дипломатична, це є площадка для дискусій. Вони особливо рішення, як вони приймають. Ну, депутатів треба набирати з дипломатичним досвідом, тому що туди йдуть депутат, просто депутат. Тобто його по квотам виділили, там він щось там знає приблизно, щось від чогось, і їдуть. Це не дипломати їдуть. Вони виконують дипломатичну функцію, але вони не дипломати. А хіба погано, коли б депутат російський поговорив з депутатом українським, власне, на самих гарячих темах, без присутності там преси навіть, або хоча б дай з присутністю преси, але в обхід різних тих санкцій і тому подібне. Бо зараз у нас, якщо тут би був у студії російських депутатів, скажуть співпраця з терористичною організацією. А тут дипломат, ну, депутат з депутатом говорить. Ще майданчиків багато, ще скоро ще найпотужніше, я думаю, майданчик будете поговорити. Мені здається, що ООН це ще майданчик на один менше стане. З таким підходом ми швидко без цих майданчиків останемося. До речі, речі вже не йде о тому, вони професіональні дипломати чи непрофесіональні. Чоловік, якого ми вибираємо в депутати, які нас представляють, ну, він, як мінімум, має бути адекватним. Тобто він має розуміти, що таке такт. Він має розуміти, що таке приличие. Ну, коли ми разрешаем представлять себя человеку явно фейковому, ходить, ну, шановні, мені дійсно було соромно. Ходить в перчатках. Потім... Ну, я извиняюсь. Вот раньше посылали сватов. Вот сваты идут кого-то сватать. Ну, называется злагода. Да, здоровый человек послал бы свата, который не в себе, чтобы он пошел там, поломал всю эту женитьбу. Вот эти ребята, которые там выступают, вот они ломают. Ну, дивіться, теж один момент. Дипломатія вищого рівня. Там сидять, ладно, хай Україна у нас така недолуга, вони не поїхали, ми ту делегацію зробили. Далі. Чому переймають Росію, коли вона не виконала жодного свого, що ж перед нею стало вимоги? Жодної. Ні, я маю на увазі в цій ситуації. Коли повернули просто так, що робить українські делегації, коли наплювали на все? Розговорювати. Що говорити, коли не виконується? Не вмієте говорити, не ходіть. Були умови. Що поверну, треба це зробити, тоді ми повернемо. Вони не повертають і приходять. А чому? Тому що принесли деньги. Слушайте, ну у вас логіка виходить так, що якщо ребенок мене не слухає, треба йому відбити. Ну Росія – це не ребенок. Ні, давайте таким чином, повірте мені. Я українець, я сидів там поряд, я знімав це на телефон, і ви знаєте, мені було невимовно соромно. Бо тому, що потім до мене пані Анастасія підійшла, яка їм пояснювала, що 5 разів я вам говорю, що, будь ласка, нехай вони продовжують. І мені було соромно. Ви знаєте чому? Не тільки, тому що це дипломати абсолютно не дипломатичні. А то, що вони за мої гроші, як чесного платника податків, їдуть ганьбити Україну в Женеву. І вас в тому числі, лично. Ну, мене як українця. Мені було соромно. Звісно.
І це так на завершення, бо ми зараз все ж таки переходимо до наступної, теж дуже актуальної теми. Білорусь і Росія планують створити спільний уряд, ринки нафти, газу та електроенергії, а також уніфіковане податкове законодавство. Про це розповів посол Білорусі в Росії Володимир Семашко на полях 14-ї міжнародної конференції «Євразійська економічна інтеграція», яка відбулася в Москві. Про це повідомив мінський сайт «Тут.бу». За словами Семашка, з понад 30 підготовлених дорожніх карт поглибленої інтеграції, 20 абсолютно узгоджені за підсумками зустрічі прем'єр-міністрів двох країн. Послухаємо пряму мову. Президенти домовилися, що цілі заявлені грандіозні, і вони не повинні змінюватися. Це перехід на уніфіковане податкове законодавство, створення єдиних ринків нафти, газу та електроенергії. Створити єдиний парламент і уряд з певними повноваженнями, коли незалежні Росія і Білорусь віддають наверх певні управлінські функції з обов'язковим виконанням. Таке завдання зараз вирішується. Ну, я нашим глядачам нагадую, що ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі, зателефонувавши по номеру телефону, який ви бачите на своїх екранах. Дзвінки, нагадую, безкоштовні. Отож, продовжуємо. Тема теж, до речі, з точки зору того, що Україна, вона площадки для спілкування все менше і менше, а якісь відбуваються інтеграційні процеси на пострадянському просторі. Я думаю, це не інтеграційне поглинання відбувається. Можна по-іншому анексувати будь-які території. Тобто можна війною, так як на нас пішли, а можна зробити так, як зараз відбувається. Ми подивимося через деякий період, зважаючи на те, що фактично військові, спецслужби в Білорусі підпорядковані Росії. Он справа Гриба, да? Приїхав хлопець з Білорусі, опинився в Росії. Тому це історія про Білорусь, так, вона, скажімо так, мені не зовсім подобається, але це їх вибір. Вони вирішили зробити так і вирішили все-таки, скажімо так, якщо не дипломатичний термін, все-таки лягати під Кремль. Ви знаєте, ще нещодавно з пана Лукашенка називали останній диктатор Європи. А зараз, після того, як Лукашенко став, по суті, єврохабом, завдяки якому обходять Росія, і в тому числі торгуючи з Україною, обходить всі санкції, що відбувається? Чому зараз мовчать політичні аналітики, політологи? По-перше, він був диктатором. Ви його не самостійний? Ні, він самостійний. Ні, він, скажімо так, він дуже розумний і хитрий. Але отут, як ці вірьовочці, скільки ж не виться, вона колись то закінчиться. Тому він виживає, він робить те, що вигідно йому і вигідно тоді державі виходить, так? Але тут ситуація патова, він розуміє, що йому треба йти на поступки, тому що він не хоче таких сценаріїв. Тобто ви вважаєте, що це вигідно Білорусі інтегруватися з Росією? А уявіть собі, периметр кордону, наскільки збільшується, по суті, російський тоді кордон виходить? До нас це гірше буде, тому ми повинні ще й з цією очікувати. У нас і так вже бюджет поліцейської держави. Так виходить, тепер ще й на армії, і на... Давайте будь-яку подію треба дивитися не сьогодні на сьогодні. Давайте там років через 5, що буде з Білорусі, навіть менше. І тоді там все стане зрозуміло, що зараз відбувається. На мою думку, що це не інтеграція. Пане Сергію, будь ласка. Ми вже побачили в течені майже 10 років, що стало з Грозним. Хоча там було положення значительно хуже, ніж в Білорусі. Не следует все рассматривать в призму только одного какого-то понимания. Мир вообще-то не украиноцентричен. И каждый живет так, как ему приходится по душе. И когда вы говорите, он выживает, о Лукашенко, я бы сказал, он наживает. Вот он сейчас в конфликте Украины с Россией наживает. Вся белорусская экономика за все годы существования столько не нажила, сколько сейчас нажила на этом конфликте. На эти белорусские креветки, лобстеры на рынке. Да, солярка. Светлые нафтопродукты все. Подождите, Аэрофлот белорусский не нажил, аэропорты и все это. И мы все время говорим, что только Россия нам поставляет электричество. Белоруссия за 4 месяца, чуть меньше, с тех пор, как ввели здесь энергорынок, вдвое увеличила поставки электричества на Украину. Кстати, и Венгрия. Это белорусское электричество? А чье это электричество? Да, наверное. Это после поправки Гераса, да? При чем здесь Герас?
А Венгрия белорусское или венгерское электричество поставляет? А Польша какое? Или вы считаете, что 2 плюс 2 бывает русское и бывает белорусское? Одни наживают, другие теряют. Я вот сказал, в этом что противодействии, через 5 посмотрим, посмотрим. В этом противодействии двух сторон, Запада и Востока, мы могли столько нажить, что мы бы уже сегодня были эмиратами. А мы только каким потеряли. Каким образом? До речи, включая голову, вы же сами сказали, что Лукашенко умный. А кого из наших людей, которые все это затеяли, можно назвать умным? Ну, у нас в Украине умных людей нет, они все в Беларуси, да, в России. Нет, да, нет, у нас... Или в определенных партиях. У нас люди, к сожалению, те, которые умные, не попадают туда, где принимают решения. А те, которые принимают решения, умными назвать сложно. Вот предыдущий президент. Умный или не умный? А при чем тут предыдущий президент? Если а он я уже просто на примере свое... говорю. Вот смотрите, да. А как человек оценивается по своим поступкам. Человек в надежде захватить большее потерял необходимое. То есть он ведь был не бедный, далеко не бедный человек. На должность президента в такой ситуации, как он пошел, идут только из двух соображений. Или нажить денег, или развить страну. Но страна как-то не получилась с развитием, а денег нажил. Но если вы сопоставите два его портрета, когда он приходил к власти, и каким он стоял на Майдане, на стадионе с Зеленским, то он заработал несколько лишних, наверное, миллионов или миллиардов, не знаю, это его дело. Но потерял здоровье. Но он стоял седой. Он потерял здоровье. Потому что он за страну тоже переживал. Да. Ну, вот он так переживал за страну, что 80 раз увеличил свое состояние. Ну, то есть у нас врагов, кроме Порошенко, нет. Есть только вот все, вот все, что плохо, это от Порошенко. Да? Путин здесь вообще ни при чем, да? Вот вообще никак он. Послушайте, вы все время... Ну, просто интересно. Ну, вот да. Война сейчас идет или нет? Вот ну, скажите, да. Что сейчас идет? Конфиген должен быть уничтожен. Нет, кто начал войну? По черзе, так, чтобы вы нормально дискутируете, да. Таки по черзе. Порошенко? То есть вы забыли о том, что мы бомбардировали собственную территорию. Какую бомбардировали свою собственную территорию? Вы не территорию? Знаете, да? Индустриальную частину Донецкой и Луганской областей. А до этого что было? Вы знаете, откуда прилетали грады, через за границы обстреливали наши города? Сколько військовых загинуло, а сколько цивильных, вы знаете? У вас беда с хронологией получилась. Почему? Ну, это не странно, я не знаю почему. Ну, такое свойство. Ну, конечно, наш же Путин вообще ничего здесь не сделал, да? Вообще совершенно, даже российских знаете, войск нету. Вы и знаете, не было если бы момент, Путина да? не было, вам бы надо было его придумать. Ну, извините, он, к сожалению, есть и будет ну, долго. Ну, значит, вам меньше работы. Ну, ничего страшного, зато вам больше. До речі, мене теж, коли саджали до в'язниці, то теж мені казали, що я путінський агент, хоча виступив просто проти незаконності мобілізації, без оголошення військового стану. Але, пане Олеже, просто до теми енергетики, ви там зачепили поправку Геруса, я розумію, там була війна між Ахметовим, між Коломойським, і зараз, ймовірно, навіть намек рядовим користувачам тарифів може навіть буде трошки дешевше, бо тому що електрика російська, вона трошки здешевить тарифи. Ймовірно. Хоч нас ухитряються, долар падає, все одно ціни зростають. Ви що, бачили але відео? Україна колись була чи не найбільшим експортером електроенергії. Зараз де ділося? Виключили мощності. Власне, де всі? Чому не працюють реактори? Тут мені важко сказати. У вас є відповідь на це питання? Ну, звісно, є. Будь ласка. Знаете, когда-то Выдрин достаточно там известный у нас. Он сказал, говорит, понимаешь, вот посмотри, Европа, и вот стратегия Штатов. Им нужно отрезать все пути поставки энергии в Европу. Нужна война на Ближнем Востоке? Будет война на Ближнем Востоке. Нужно ограничить поставки российских углеводородов? Сейчас остается, кто там, Норвегия? Ну, Норвегию пока не трогают ввиду этого. Хотя сейчас уже такая площадка, как Польша, она раскручивает... Ну что, Пшеничный потик 2. Вот, понимаете, в этом же и есть вот это вот противостояние. Потому что вдруг Россия из ельцинской вот этой вот Адабрямс, она вдруг подняла голову и говорит, да нет, ну мы не хотим быть первыми, но мы, может, и вторыми не хотим быть. А углеводороды как поставляли, так и будем поставлять. А Германия тоже говорит, что... И, на жаль, в цій геополітичній боротьбі Україна, на жаль, не є суб'єктом, є об'єктом. У нас по дві хвилини підсумкові. А могла би быть, вот как Лукашенко, и заработать на этом колоссальные деньги. Будь ласка, давайте по дві хвилини підсумковуючи, тому що критикувати легко, а зараз у нас є можливість якраз
подарувати людям, нашим глядачам, хоч трошки позитиву. А предмет який, якийсь позитивний? Ну, ми обговорили теми, і може у вас, як політологів, є якісь позитивні рекомендації чи прогнози? Ну, давайте я скажу о позитиві, оскільки я вже давно говорив о тому, що це перекликається з моїм колегою. Позитивные новости, они обязаны быть. Нельзя людей кормить чернухой, а потом обижаться на тех, что, на то, что у них вкус плохой. Вкус такой, как вы его приучаете. Так вот, позитивная новость в двух словах. То, что может ожидать Украину, при том, чтобы включить мозги. Весь мир переходит с пластиковой упаковки на любую другую. Любой другой не бывает, есть только целлюлоза. Целлюлоза для того, чтобы покрыть потребности мира в целлюлозе, нужно вырубить амазонские леса, легкие планеты. Конопля по содержанию целлюлозы в разы превосходит древесину и не загрязняет экологию. Мы страна, где территория, где традиционно выращивали лубяные культуры. Наш с вами соотечественник вывел коноплю с устойчивым геномом, в которой не присутствуют канабиоиды. Вирощуєте коноплю. Ну чому? Я пам'ятаю, кажуть, що тоді, коли ще малювали козака Мамаю з люлькою, то тоді ще тютюну Колумб не привіз. Тобто там була конопля. Ну от. І завод, модель завода, який производить з коноплі целлюлозу, совершенно екологічно чистий завод, не убиваючий колосальні водні ресурси, уже давно существує в Харкові. Производите завод, стройте завод, вирощуйте коноплю, это миллиарды долларов. Вот положительная новость. И шнурки можно А простынь, которая выплетена из конопли, чтобы вы знали, простынка обычная, не вызывает пролежни у больных. Там колоссальное количество. У нас был институт лубяных культур. Сельскохозяйственный продукт, так бы мовити. Это та культура, которая может быть, в общем-то, драйвером, который вытянет Украину. Дякую. Ваші останні дві хвилини. У нас дуже багато є і розумних людей. І як зараз, от бачите, позитив ми можемо знайти. Головне, щоб це був запит у суспільства на позитив. Дуже важко зберігати спокій і позитивний настрій в різних ситуаціях. Да? Але ми можемо це робити разом. От вам скільки людей телефонувало, в принципі, скажімо так, люди хвилюються, і це говорить про те, що, ну, вибачте, і новини додають драйву, і політики вчать, тому що але ми знаємо початку. Але я тут пана Сергія не підтримую. Він каже, що українці, ми формуємо журналісти, що вони любителі є споживачі жовтих новин. Бульварні новини, вони популярні в всьому світі, на жаль. Так, так. Але ж треба, ну, я не знаю, який канал почне робити ранок позитивним. От ми пробуємо робити. Ну, я буду задоволенням дивитися, тому що я дуже хочу, щоб було, от в мене дитина, коли я включаю телевізор, вона пролистує всі канали, тому що я готуюсь до зустрічей, там, і все, дивлюся, пап, а що, нема нічого хорошого? Нічого не відбулося за цей період? У мене дуже багато персонально, у мене дуже багато за вчорашній день позитивного сталося. А чому отут у вас, дорослих, все погано? І я не можу їй відповісти, що це технології, що це так треба. Вона каже, я мультики переключаю, там все класно. Ви дуже добре сказали про дитину. Якщо ви дитину виховуєте на класичній музиці, він буде классическую слушать. Если на шансоне, то будет шансон. И он не виноват, этот ребенок, в том, ну, как его воспитали. Що в шкільному курсі навіть музичної освіти в основному теж класика вся є, але, на жаль, шкільний курс музики не лишає більш-менш помітного сліду в душі дитини. Чомусь, ну, ні, сама методика викладання. Методика, тільки методика. В Штатах ви не можете закінчити школу, якщо ви не граєте на якомусь інструменті. Хочете на флейті, хочете на барабані. Ну, звісно. На соціальних школах тих? Конечно, потому что это один из элементов развития, ну, можно так сказать, мозга. То есть вы какие-то, если части упускаете, то вы потом с этим все равно сталкиваетесь. Ми вас обірвали на вашому позитиві, будь ласка, малювати треба. У мене донька дуже багато вчиться, вона і малює все. І тому я думаю, що в дорослим іноді, як би це не страшно звучало, краще вчитися у дітей. На якихось етапах вони набагато нас розумніші, вони все-таки націлені і заточені на позитив. А потім стаємо такі, як ми. Дякую. На цьому позитиві, власне, хочеться завершити, бо час нашої розмови добіг кінця. Сергій Лозовський – політичний експерт, Олег Лісний – політолог. Дякую вам, панове, за цікаву бесіду. І повернемося за мить. У нас для вас є дуже багато ще тем для обговорення. Дякую.